Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всім привіт, всім привіт! Звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ, у якому ми щотижня говоримо із кінопрофі, із кіномейкерами, із творцями серіалів, кіно телепроектів, шоу і так далі. Сьогодні будемо говорити ми про еко-проект, який називається Червоні рюкзаки. Ну і власне в студії та в студії в нас сьогодні його творці. Це Анастасія Матешка, режисерка та сценаристка, і ведучий Андрій Матешко. Привіт вам. Доброго дня, так ну власне дізнався про ваш проект і одразу зацікавився, так червоні рюкзаки про рідкісних тварин а, нашої України, якщо казати конкретно, це Дунаю. Так, давайте про нього поговоримо, власне, про формат цього проекту, звідки він з'явився. Чи да? читав багато, але хочеться особисто від ваших а, з ваших уст дізнатися, що то таке червоні рюкзаки, яка його мета і кому будемо показувати, а найголовніше, що показувати. Тому старт, де був? Старт цього проекту Анастасія старт був подумки в голові, так звичайно, <laughs> так. тому що я е, випадково ми поїхали з Андрієм е, до друзів на Дунайщину, і там у лобове скло нашої машини вдарився синій птах ось такого розміру, так. абсолютно ультрамаринового кольору. І це було так несподівано. Це був зльоток Сиворакші. І угу. звичайно, що це таке? Андрій зацікавився і виявило, виявилося, що це Сиворакша. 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 Я Сиворак подивився таче. ага. Я подивився в інтернеті. От всі ті всі ті п'ять тварин, птахів і риб, які ви анонсували там кіт лісовий, сиворакша, пелікан кучерявий. О, всіх передивився. Ну дуже дуже цікаві, дуже веселі такі дивні і рідкі. Да, тварини. Та і ви вирішили, що щось треба з цього з зробити, Андрію. Всі ці тварини, всі ці п'ять тварин, вони ага. занесені до червоної книги України. Так тому саме програма і називається Червоні рюкзаки, бо червона книга. Да, ага. червона книга, а рюкзаки це про мандри. Мандри. Бо ми мандруємо саме дельтою Дунаю і шукаємо там цих рідкісних тварин. Клас. Ну, тобто ваша мандрівка перетворилась, по суті, в ідею нової програми. Нової програми, бо нам стало цікаво дізнатися про Сиваракшу. Потім ми побачили пелікана. До того дня я думала, що вони тільки в Африці, а тут у нас на Україні ще й декілька видів. Ага. І оскільки ми були всі разом, і Рея ми там придбали, то в нас виникла майже ця подорож, перетворилася на програму. І всі наші знайомі і друзі Андрія зацікавились, а що ви там бачили? А такі кльові фотки. А що? Да. І я зрозуміла, що є потреба у такому форматі, що е, підлітки цікавляться історією, цікавляться Україною, і є дуже багато програм про мандри, да? але мандри з м натуралістичним під підхідом і науковим такого ще немає. Mm -hmm. Тобто ми вирішили, що ми будемо зробити проїжити. такий унікальний проект. Круто, е, значить, ми з Рейм, е, мандруємо Україною, мандруємо саме Дельтою Дунаю. Шукаємо, по, шукаємо в Дельті Дунаю цих занесених до червоної книги, рідкісних тварин. Ага. Я можу їх ще раз переховати: це лісовий кіт, так. полікан. Поліканів, до речі, в Україні є два види: одні Ось. це рожеві, інші кучеряві. Розкажи, чим вони відрізняються. Uh, можна сказати те, що рожеві полікани з назви зрозуміло те, що вони рожевого кольору. За кольором, тобто, да? а, а кучеряві, кучеряви да. вони uh, білого кольору, але в них цікавий не колір, а їх пір'я. Вони ага. кучеряве, тому Прикольно. вони їх і називають кучерявими. Ну, От, лише відрізняються, на, на відрізняються вони uh, від рожевих тим, що вони більш рідкісні. Тобто майже у два рази менше кучерявих поліканів в Україні, ніж. Рожевих, тим самим ага. вони сильно відрізняються. Ну ви, тобто, побачили сиворакшу. Да, потім ви а, десь ми знов таки, під час вашої с... подорожі. Так. Ви побачили, а, як ви обрали список топ-5, кого ви знімете? да? Сиворакшу ви побачили. А пелікан, бджола Пеліканів ми теж побачили. А... а про лісового кота ми дізналися випадково. Так ми спілкувалися з співробітниками заповідників. Ага. Адже ти ж не можеш так зайти на територію. Територію почати знімати, так? Це, це на, треба, на територію яка, чого? Е, Дунайський біосферний заповідник, а, заповідник Тузловський зап... Ліман. Ага. Там багато заповідників, там унікальна флора Супер. фауна. Е, здається, я так боюсь сказати невірно, але е, один з цих заповідників, який знаходиться на Дунайщині, Тузловські Лімани. Так, так Тузловські, тузловські Ліман угу. третє місце в світі за кількістю рідкісних видів птахів на одному місці. Клас. В світі. Тобто, це, знаєте, як у мультику Мадагаскар припливаєш, роздвигаєш ці, а там така ці ві верби і ага. бачиш там: вау! їх тисячі! Вони злітають, вони. ну Це як якась інша планета. В ми коли туди приїхали, ми вийшли з автобусу, ми вийшли, я просто заходжу. Uh, беру свій фотоапарат так. і починаю фотографувати такі кадри. Це просто, ну я не знаю. Ми його це... ледь витягнули, там буйволи, його обступили. Ми вже боїмося туди ну, це йти. це. Це все отак поряд, я, А дитину, дитину вже... тварини ага. сприймають ще я, я якось. Я майже на відстані е, витягнутої руки був е, рядом з водяними буйволами. Вау. Я, ну, от я не знаю. З тарпанами. Це ніби як індія якась. Але це все наша Україна, такі рідкісні, такі красиві краєвиди, такі птахи, такі тварини. Це дуже-дуже красиво. І ще й люди. Ми познайомилися дуже багато з цікавими людьми, місцевими і науковцями, і місцевими мешканцями. Бо там і болгари, і гагаузи, Ох ти. І, і молдавани, і греки. І ми з, з усіма спілкувалися. Нас дуже е, радушно приймали. Ну, певно, що такий формат дитина і собака, знаєте, люди. От, до речі, про формат одразу. так. А ваша подорож? Тобто, я правильно розумію, що ви, по суті, поїхали в подорож і одразу почали знімати, чи ви набрали ідей, так, повернулись там до Києва і почали створювати там, знову ж таки, ведучий, чому саме хлопець і собака? да, Наприклад, або чому саме 5, або то, наприклад, чому це онлайн і так далі. От як то воно було? І, власне, коли вже почався старт зйомок? Бо я бачив на фотках, у вас там така, ну команда людей 20 30 якщо не помиляюсь, ну разом над програмою працюють так. В кадрі трішки менше було, бо по днях ми хто може, хто ага. не може, хто приїхав, то уїхав Ми звернулися до науковців. Дуже клас, класна команда в нас була фахівці ВВФ Україна. Угу, так. Інна Гоч, вона була нашим консультантом саме по Дунаю. І саме по осетровим. бо нас дуже вразив факт, що осетр... Осетр — це дуже рідкісна риба, вона просто гігантська. До речі, ми і пережила... Бат... пережила динозаврів. Тобто це одна wow. із найдавніших істот на світі. Так, на планеті а, значить, я був, там була кафешка така, і на ній був малюнок осетра у повному розмірі. І я просто дивлюся і думаю, вау, який же він велетенський. Ця риба ну просто гігантська. Чотири з половиною метри. Ого, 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 нічого собі. Це... Вау, ефект. Це якщо стисло про всю нашу подорож. Це був суцільний вау-ефект. Круто. Ми плили на човні, і в мене в тексті була фраза: дивиться, рею, можливо, зараз під нами пропливає такий носоріг». Тому що осетер важить майже як носоріг, тобто доросларі. А та? прикольне таке і вона порівняння може та граслива пропливати. Ага. Це ж просто ну вибух мозку такий, і ще й в Україні. І ще цікавий факт: ми прийняли участь у зариблюванні. Що таке зариблювання? Це коли мальків. Рідкісного виду пускають е, назад у цю середу і 10 тисяч мальків е, стерляді ми запустили у Дунай, і мені е, пощастило потримати е, оцього цього сетрового у долонях, тому що маркерували з одного боку жовтим кольором з іншого сікожну рубину як кожну... фла, як прапор України. клас не кожну, там кілька їх, але щоб відшукати потім її маршрут, що в яка до Німеччини, і що опиняється на чорному ринку. Бо і досі чорна ікра вважається рідкісною і корисною, ну як сказати, лакшері сегментом. Але ми дізналися від екологів, що це. Вже не зовсім корисно і давно не зовсім корисно. І oh, взагалі, ти. заради чорної ікри осетра не варто виловлювати. Ну no, і він виходить, що теж рідкий. Дуже рідкий uh, риба, до так? червоної книги, занесени бо занесли виловили. Книги. А є декілька видів, які тільки в Дунаї водяться. Ага. Ще про браконьєрів так. на тузлах можна досі знаходять гільзи. Андрій знайшов от таку гільзу браконьєри. А до речі, побивали. зустрічали їх? Можливо, там десь е, такі були зйомки в рідких місцях, де і ці люди да негожі люди, типу, вас зустрічали і ви їх ну, бачили свіжий слід від Сліди, як да. сказати, шин ага, цих десь проїжджали великих. Там. Тр Траків і Андрій знайшов кілька гільз е, у цих болотистих місцинах, де він ходив знімати. Окей, okay, ліка... народ. Ну дивіться, ваш проект він е, такий. Він цікавий. Він, е, я так розумію, простий. І саме ви хочете сказати людям, а точніше дітям молодшого і середнього віку, так. і їх батькам. да, Бо в принципі так. до дітей інфа важлива має йти від батьків спочатку. Що в нас є класна природа, що в нас є класні е, е, птахи, риби, твари. І так далі, але це все треба оберігати. Тобто, оцю о, ідею екопроекту, екоактивізм, як ви називаєте, yeah. чуть чуть про неї давайте поговоримо. Ми uh, ну ось дивіться. дивіться, в Україні стільки гарних тварин, птахів стільки краєвидів. І коли люди люди самі гублять uh, природу нашої країни, це ну дуже жахливо. я Наша ідея нашого проекту така, те, що треба. Надихати народ, берегти свою природу. Коли людина більше знає про щось, вона вже змінює своє ставлення. Це не підручник. Це ти береш наплічник, їдеш у подорож і на власні очі бачиш цього птаха, звіра і з ним контактуєш. І після цього ти вже змінюєш своє ставлення. Ти розумієш, що ти з ним в одному середовищі. І коли потрапляєш у заповідник. І інший ритм життя, і коли ці птахи тебе не лякаються, коли вони до тебе підходять, коли ти дивишся в очі білугі цій, ну знаєте, вже якось щось в тебе змінюється. І, і ти не потребляєш лише, ти розумієш, що ти маєш share. Mm -hmm. Одна планета, один дім mm -hmm. і одна Україна. А для батьків, що може бути цікаво, Андрій там трішки в нас вів і кулінарний блог. Вау! Wow. Бо кожна е, місцевість і кожен народ там має свої свою якісь... культуру да, сво... і свої рецепти. І він готував і куштував. Розкажи На, трішки, наприклад, ми почали з бринзарні. На бринзарні пані Лариса виготовляє без бринзу, бринзура бринзу з Багато... додаванням лаванди, і... да, з додаванням лаванди і троянди. Собі. Флаур Це таке ноу-хау. Ага. Це сушена бринза. Є ще бринза звичайно, Нам показували, як її робити. Навіть Андрій я її, я її робив. Ми доїли козу із цього молока і робили цю бринзу. Це ось сам роботи. доїв козу, так? вдалося, ну, так? А да. да. як воно? Бо ну, я це, в дитинстві це дуже проб... складно, складно да? так, це <свісно> але <дуже свісно> Андрій, мені здається, в тебе супер багато було викликів. Да? В плані в тебе є вже акторський досвід, безперечно. Але напевно це такий щось новеньке для тебе ну, якийсь виклик. Ще... Ти ведучий програми, ти щось готуєш, ти щось пробуєш, ти дізнаєшся більше. І це, напевно, багато інфи. Як ти порався зі своєю ролью в тому числі, коли тобі кажуть тут знімай, тут повзи, тут читай Тут готуй і так далі. От, в принципі, в тебе такий вже бекграунд є. Але про себе розкажи про свої інсайти під час цього проекту. Я скажу те, що мені було дуже весело, дуже приємно, так класно, такі кривиди, е, такі смаколики різних народів. Угу. Е, але це було дуже складно. Е, з одного боку, спека, з другого боку. З другого боку комашня якась, нас їли е, комахи, нас їли комарі. Було дуже складно, е, і деяким часом, коли я приходив е, з зйомок, я думав: блін, як складно сьогодні було. Але як же, які ж емоції я від цього ну, получаю? Я, який досвід я маю з цього? Ну, от не кожна людина може. Розказати те, що ось там я був в заповіднику і на власні очі бачив пеліканів, і навіть тримав їх перо. А я... на землі там лежали ось такі от пера пеліканів. Угу. Це Ну прям дивовижно. Ти можеш ти просто думаєш, сидиш і. Ну як таке? 2,5 mm. метри розмах крил у кучерявого пелікана. Як, баліку. Це хто це? Я я таке переживаю, що зі мною такі просто емоції, вибухи знань. е Просто куча всякої корисної інфи я Ось, Наприклад, про осетрових, їх цілих 6 видів. Ось, ну, Є там собі риба, вона дає. Чорний кру і вбивають. Ну це, це зрозуміло. А те, що які, які є види, які водяться в Україні, цілих шість остер російський, стерлять. Стерлять тільки в прісній воді живе. Це унікальна ситрова клас представнич ще... формою так. різні. Тобто, ти кажеш про те, що принципі, попри те, що було складно, але коли ти в кінці після знімального червого дня приходиш там в номер або в палатку, або де ви там жили, да ти розумієш ця втома вона приємна в тому сенсі, що ти зробив щось важливе і не тільки для себе, а й ще для людей, які побачать я розумію свій вкорект, угу. да. величезний клас. склад, такі емоції, така корисна інформація. Це дуже цікаво, і ось ця цікавість, це розуміння того, що ти робиш, воно просто перекриває усю втому, і в тебе з'являються сили, щоб іти далі і досліджувати цих тварин. Супер. А давайте ще трохи поговоримо про а, втома. Окей, хорошо, зйомки проходили влітку, переважно влітку. щодо зйомок, і коли, от я знаю, ви анонсуєте в жовтні, коли вже ми на Ютубі зможемо побачити червоні рюкзаки. Ой, це Ой. до продюсерів, але я знаю, що я вже змонтувала кілька програм ага. і вони на старті. Тобто, в тобто жовтні від... ми побачимо. Ось, да. В жовтні ми побачимо, це буде якийсь YouTube канал. Можете зараз про це сказати, щоб люди знали, де шукати. Це буде YouTube канал. Окей, «Червоні да. рюкзаки ага. за підтримкою УКФ. На платформі ВВФ буде розміщено. Це ми ще обговорюємо і дати це треба. Це Але треба це буде жовтень. Важливі. Це має бути ось ось Ж, ну, ну у... У... завтра в принципі, за тиждень. Вже жовтень, завтра. Да, вже завтра. Жовтень. <хи> і вже хорошо. завтра буде. Ну у і перша програма. Статує. А, тобто завтра вже буде 1 жовтня. Я ну я думаю, сподіваюся, що так. Клас, клас. Нагадаю, народ. Сьогодні ми говоримо про червоні рюкзаки, а точніше про екоактивізм з а, творцями червоних рюкзаків. Це Анастасія і Андрій Матешко, власне, ведучий, режисерка, сценаристка і так далі. Про те, що ви можете не тільки почути, але й побачити на нашому Ютуб каналі Києва інтерв'ю. А вже зайшовши на Ютуб канал відповідний так, червоні рюкзаки, загугливши як мінімум, ви зможете знайти вже програму програми ми п'ять програм. П'ять програм. Щодо наступних, які є вже ідеї на продовження цього проекту, вже є. Роз, роз, Розказуйте. Розкажи. Ми збираємося їхати у Карпати. Вау! Wow, Бо мова. в Україні не тільки Дельта Дунаю, це цікаво. В Україні є ще й гори. Ось розкажи, будь ласка, які в нас там будуть тварини? Там буде в нас зубр, uh -huh. там буде в нас Рись. Це ті, що занесені до червоної книги. Лосось рибина. Саламандра і, і, і ну, про вовків ми хочемо. А, і ведмідь, звичайно, що ведмідь, бо це Баба. дуже рідкісні тварини, які, в яких біом це Карпати, і Карпати це частина України, яка теж може вражати своїми краєвидами, своїми тваринами. Тобто, там наступні програми ми будемо робити там, бо там угу. не тільки Дельта Дунаю, тобто якби одна частина України це гори, інша це Дунай. Так. Ну і море, і а море, що, що чорноземля. Це Україна дуже багато. Нульовий кілометр. Ми були на нульовому кілометрі в місті, де якраз Дунай впадає в Чорне море. Вау! Да, Вау. І відрахування чомусь іде, от звідти. І там прямо ось така, ніби річка йде. І... Пау! І не ти не можеш говорить. побачити, да? як, як це хвилі трішки пари... інакші, і колір трішки інакше. Це Андрій там вів мотор-моторку. Човен сам рулював. Це було теж такий досвід в нього було круто. І, і рей в нас витримував всю цю качку. І ми зняли цей нульовий кілометр. І цікаво, що там суша, там скільки? Метрів п'ятсот uh -huh. за 20 років, може, навіть і більше, наросла суша. Тобто кожен рік. Нова суша Україна збільшується. Ще хочу спитати: от ви сказали про Рея, да? про Рея, дуже хотілося його і побачити. Сподіваюсь, побачимо. А чому саме собаку вирішили в кадр? Та? Бо ви поза ефіром, Анастасія казала, що, ну, типу, умовно, там підліток і собака та? дуже складно керувати. Тому потрібно туди, тому потрібно сюди. Чому саме такий мікс обрали і як Рей відчував себе у кадрі? Трохи поділіться його акторським бекграундом. Ідея виникла теж з життя, тому що Рей, е, хоч і тварина, собака, він має бути більш е, знаєте, як налаштований на природу, угу. а в нас все навпаки. В нас Андрій такий дослідник, йому цікаво все. І він не лякався природи. Ми його навіть витягали з цих буйволів, дикі коні неслися на нього. Він там нормально себе почував, поки наш дрон долітав. Дитина мене там, і мене серце ставало, колотало. А Арені він диванчик в нього а такий телевізор. Він собі знаєте такий урбаністичний принц. Який не хотів мочити лапки, який не хотів плавати, якого лякали всі ці птахи, і Андрій його інтегрував, і, начебто, собака мала бути посередником між дикою природою і сучасним хлопцем з міста. О, така його функція мала бути. Да, а да. вийшло в нас все навпаки, і це було дуже цікаво. Андрій його вчив плавати. Рей всплиспригнув човна. Він пригнув його, була врятував. Сцена. Ага. була сцена, де ми стрібали з човна, ну рей стрибнув за пташкою, і я повинен був його врятувати. Це було дуже е, от, от ця сцена мені запам'яталася найбільше із да, е, і з рюкзаками, із нашими взуттями, з усім все було потім вода е, мулиста. Е, Вона Дунаї. Е, можу сказати, бо я сам е, ну, в, в Дунаї купався. Ну, Тому що в нас там була сцена, і взагалі ми ходили на пляж купатися. Ну, так, Тільки відвернешся, він раз і в воду. Так. Спекраш. Так от, Там е, мулисти, е, мулиста... дно, дно мулиста. Ага. Е, Ти, коли становишся туди ногою, то коли становишся ногою до цього мулистого дна, то, ніби просідає нога. Тобто, це не як звичайна земля або пісок твердий, коли купаєшся на пляжі. Там дуже дивно. І там всі мулисті води можуть бути якісь рачки, якісь риби. Ну такий Супер. був експірієнс. Да клас і, і Рейв нас поборов страх води. До ага. цього він боявся плавати. Не, він не вмів. Нам довелося його вчити задля зйомок. От а на дозловських ліманах ми взагалі Андрій вдягав такий спеціальний костюм йому дали, е, повністю гумовий, щоб досліджувати оці болотисті місцини, де можна бу, е, було зняти рожевого фламінго, який е, останні два роки. Стали прилітати до України зимувати рожеві фламінго. Вас. До цього цього не було. Так народ, в нас є буквально ще трохи часу, буквально кілька хвилин. Ми а, ще поговоримо і говоримо про червоні рюкзаки. Власне, а наступний наступні зйомки є якісь вже плани, дедлайни і цікаво щодо, щодо ведучих. Вони залишаються на тому місці. Рейт, Андрій. Так, звичайно. Андрій. Це те ж саме продовжуємо. Ну, але приїжджаємо, приїжджаємо на Західну Україну на вже вище тоді. Це, це буде це зима, поті? чи теплу пору року будете е, обрати? Ну, Більше тварин, які зі сплячки виходять, ніж ага. знаєте, в нас все ж таки формат диктує ну, та. свої умови. І коли прокидаються і як. Доведеться лізти в берлогу, щоб да, того відзняти. Ну, Андрій, та зможемо, ми вже впевнилися, але є якісь об'єктивні речі, які ми маємо вражати. Рахувати, угу. як зняти саламандру, коли вона активна, Клас. взагалі це складно, бо ми за сиваракшою Купу полювали. Кільців. Ми місяць полювали, аби її зняти, бо не так просто. Тільки а скільки, злеток. до речі, всього тривали зйомки п'яти серії? Ой, ну разом з підготовкою після цього ну десь так і тривали. Десь місяць ми всім цим займалися навіть більше місяць, окей, і кожна серія триватиме скільки по часу, щоб люди так залі... Ну взагалі-то 15 хвилин. Але ми повідзнімали 5 годин на кожну серію, і тепер в мене серце крається, бо треба багато чого викидати. Знаєте, Добре. І... Анастасія Андрій, я вам дуже дякую. Анастасія та Андрій Матешко були сьогодні з нами. А творці еко-програми Червоні рюкзаки а на завершення у вас є буквально по кілька хвилин, а точніше по кілька секунд. А спочатку я хотів вас питати: я зараз починаю а, речення, а ви по-своєму продовжуєте. Окей. Окей, так поїхали. Дивіться червоні рюкзаки. Бо це екопригоди заради життя. Нудно не буде, буде цікаво. І смачно дивіться еко рюкзаки Андрію, бо бо це. Допоможе нашій природі, а саме природі нашої країни України. Клас дуже вам дякую. Дуже вам дякую, люди. А, прощаємося із вами. Бажаю вам вдалого успіху вашого проекту. А звати мене Микола Полося. Наступного тижня вже будуть нові кіногості, нові кіномейкери про екопроекту або про щось інше. У будь-якому разі будемо говорити та розказувати вам. А все це ви зможете слухати і бачити на Ютуб-каналах та радіо Київ ФМ. Хай щастить. Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосі. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ.